пані та панове. Без жодних епітетів. Сьогодні наш гість пан. Леонід Парфьонов. Добрий вечір. Добрий вечір. Журналіст, режисер. Ні, не режисер. Журналіст і телеведучий. Все, більше нічого. Телеведучий. Да. Все, все. Ідеал. А, ні, це зараз я буду під стол. Легендарний. Я під стол буду зараз залізати. Ви не любите. Щоб не вислушувати, да. Не любите. Не люблю, да. Журналіст і телеведучий, все, нічого там більше не треба. Ніяким самоаналізом не займаюся. Я роблю те, що я роблю, а ви вольны считать, що це там зберігає в собі признаки журналістики або починає вже попахивати пропагандою. Це ваше рішення, це ви повинні давати оцінку, а не вот, автор сам думає про себе. Здесь у меня сильный журналистский ход. Бывают какие-то случаи, ты вот можешь оплачивать такую роскошь там? Быть свободным. Нет, не быть свободным, заниматься только тем, чего тебе хочется, например. Вот я эту роскошь оплачиваю, я страшно избалован в этом смысле, я давно уже, ну вот в нынешнем, этом 21 веке я точно занимался только теми проектами, которые мне были интересны и всегда был сам инициатором. Да, делай, что должен, будь, что будет. Это известное жизненное правило. Вот и все. Субота, 18 червня, 11 година. 9 канал.